Фактично, перші кроки зробив уряд Арсенія Яценюка ще 2 роки тому, коли підписав власне угоду. І всі ці весь цей час фракція Народний фронт і коаліція, і уряд під головуванням ще Арсенія Яценюка, і зараз уряд продовжує ті реформи, ті важливі речі, які власне домашнє завдання, яке було дано Україні для того, щоб безвізовий режим такий відбувся. І з боку України виконані абсолютно всі умови, ніяких додаткових умов не буде. Я представляю комітет європейської інтеграції, можу сказати, що через наш комітет проходить 70% всіх законодавчих ініціатив, які потім виносяться в зал. І ми перевіряємо ці законопроекти на відповідність чи невідповідність до наших зовнішніх зобов'язань, до директив, і максимально гармонізуємо наше законодавство в цьому питанні. Тому зі своєї сторони ми зробили все, що ми могли, і фактично на сьогоднішній день ми на фінішній прямій, і в мене особисто не виникає сумнівів щодо того, що українці зможуть безперешкодно подорожувати Європою. Розумієте, ми попали в дуже складний час, тому що міграційна криза, фактично, ми стали заручниками міграційної кризи в Європі, і це рішення насправді давалося нелегко. Було дуже багато інсинуацій, тут не треба і відмітати певних таких серйозних заходів, яка вживала Росія.